Товариство, всім величезний привіт! Канал «Будні свиновода». Я Олександр, радий вітати всіх вас на нашому YouTube-каналі. Трішечки попереду нас чекає плідна праця, але то все буде у нас попереду. Сьогодні разом з вами хотілося б обговорити і, точніше, зі своєї точки зору поділитися думкою вслух, адже з'являється певна кількість людей, які беруть на себе відповідальність розповідати, як потрібно нам поступати, що потрібно нам робити. Ну от якраз от з приводу цього і поділюся разом з вами думками, тому що досить довго думав, гадав, робити цей відеоматеріал чи ні, але тим не менш, якби, не дає мені спокою це питання, гризе воно мене трішечки зсередини, ну і тому якраз от сьогодні разом з вами про все це поговоримо. Мова у нас, товариство, піде про те от звернення, яке я робив у себе на YouTube-каналі. Стосувалося воно нашого YouTube-колеги, так називаємого, Сергія Шелудька, який в свою чергу попросив усіх нас, колег, які займаються свиноводством, які займаються блогінгом, ну, звернутися до своєї публіки з приводу збору на транспортний засіб для одного із підрозділів, який захищає наш спокій. І безпосередньо якраз от під оцим от відео, що, до речі, для мене досить таки дивно, досить немаленька кількість таких страшно кричущих хейтерів зібралося, які почали писати, що Саня Шелудько шарлатан, він вас розводить, чого ти, вроді не дурна людина, але ведешся на поводу, він забере ті всі гроші собі. Ну і якраз от оцю думкою хочеться поділитися, баченням своїм всього цього хочеться поділитися. Відразу говорю, що от всі отакі коментатори, вони в мене відразу відправляються в бан. Подобається вам це чи не подобається, але така моя позиція і така моя точка зору. Значить, що стосується Сергія Шелудька, я з ним персонально не знайомий, жодного разу я з ним не спілкувався по телефону. Декілька разів у нас відбувалася з ним переписка. Але до переписки ми повернемося трішечки пізніше. Значить, 2019 рік, я повернувся із такого от восьмирічного закордонного вояжу, який проходив у такій країні, як Данія. От якраз от 8 років оцих я і пропрацював на одному із свинокомплексів. Ну і весь 2019 рік у мене був проведений якраз от на моїй фазенді. Прокидались ми у 6 годині ранку, лягали в 11 годині вечора. Все це зв'язано було з тим, отим от дітище, яке зараз ми набудували, але воно, на жаль, стоїть порожнє. Значить, склад будувався, сарай будувався, все це будувалось власними руками. Тато допомагав, трішечки родичі допомагали, там на якісь бетонні роботи наймали людинку, але тим не менш, 90% усього от роботи, яка тут перед вами показана, все це робилося власними руками. Ну і от оця от, як би сказати, буденна рутина сіра, вона з'їдала день за днем. Ну і в принципі там ті 10, 15, 20 хвилинок, які вигорали після того, як приймали їжу, сиділи, дивилися телевізор, і одного разу якраз от в рекомендованих в Ютубі вискочило відео Сергія Шелудька. Тематика свиноводства мені завжди була цікава. Ну, я думаю, ні для кого не секрет, і для вас також, я думаю, для більшості української аудиторії, я думаю, в основному відсотків 80 слідкувало за кацапськими каналами, ті самі свині як бізнес, в принципі, те робив і я в Данії. Ну, а тут випав оцей україномовний український канал, в принципі, подивився відосики, звичайний дядько там суржиком лупе своїми словами, немає нічого там супер-мега чогось такого складного, немає оцього монтажу, який був характерний таким каналам більш професійним, я би так сказав, які більш професійно до цього підходили. В
принципі, посадів, подивився і закралась у мене така думка створити свій YouTube-канал, тому що, в принципі, досвід немаленький є, є і, я так гадаю, є і було що показати, про що розказати. Дружина моя мене підтримала, допомогла мені створити YouTube-канал, тому що я в цій сфері, якби, далеченько від цієї сфери. На неї лягло оце от створення YouTube-каналу, оформлення, все на світі. Ну і Саньок почав знімати відосики, почав читати літературу, як там розвиватися в цьому YouTube-каналі. І одна от із запорук цього розвитку, там писали, що потрібно робити відеоматеріальчики, потрібно спілкуватися і писати коментарі в каналах і на каналах подібної тематики, щоб глядачі тебе бачили, переходили там на твій канал, підписувалися. Ну і Саньок почав там... Знайшов 3-4 канали, на той час аудиторія була вже в них дуже немаленька, там в районі 50, 60, 70 тисяч. Ну, одному каналу написав, як дивлюсь відео, пишу там «Всім привіт, класний канал, класний господар, також переходьте дивіться відео даної тематики у мене на YouTube-каналі». Ну, один от каналчик почав видаляти всі оці от коментарі, на інший канал перейшов. До речі, там дуже багато коментарів я під цим каналом писав, там 15-17 відео так передивлявся, писав, але все видалялося. Інший канал знайшов, також буквально там 5-7 коментарів написав. Канал був з великою аудиторією і канал українськомовний. Тобто це українські блогери, зараз їхня аудиторія більше 100 тисяч. Ну, але оці от коментарі також удалялися. І через деякий час, буквально там через недільку чи через дві, приходить мені повідомлення, що якщо ти хочеш там залишати свої коментарі або пропіарити типу свій YouTube-канал, то це буде коштувати там 2,5 тисяч гривень. Я такий, ого, поняв. Дійшла черга і до людини, через яку я створив YouTube-канал. Знайшов його номер телефона в YouTube, написав Viber. Знову ж таки, може він і пам'ятає цей момент. Було це реально 2 роки тому. Пишу так і так, я колега, там займаюся подібною справою. Ну, давайте, якби, підтримайте, будь ласка, мене в моїх починаннях. І там мені перший написав Харчук, боже, забув, як його ім'я, з приводу того, щоб ми, якби, підтримували одне одного і в рекомендаціях ділилися нашими каналами, щоб наша аудиторія бачила подібні канали, в принципі, підписувалася, розвивалися, росли наші канали. Те ж саме я попросив і від Сергія Шелудько. Ну, в принципі, якщо чесно, знову ж таки, от, відштовхуючись від того, що вже було, я думав, що та ж сама ситуація буде. Суперзірки, суперзвізди, пішла від мене тихо далеким омутом. Ну і пише, так і так, Саньок, я в цьому не дуже сильно волоку, зараз там чи вечором прийде мій син, напиши йому, він все зробить. Написав йому, в той же самий вечір його син, також, по-моєму, Сергій, Серега, добавив мене в рекомендовані і, ну, якось так абсолютно незаангажовано, без ніяких проблем пішов він на зустріч, в принципі, там в цьому плані проблем не було. Ну і як, після цих оцих двіжух певному роді, ну, кланятись потрібно суперзіркам. Якби я перестав робити всі оці маніпуляції, все йшло своїм чином, знімав потихеньку, показував, аудиторія росте набагато там повільніше, чим у них, але, ну, знову ж таки, цьому там дуже багато суб'єктивних і об'єктивних причин, але тим не менше я перестав там займатися цим писанням, кланянням. Ну, в принципі, живу як живу, роблю як роблю. Та аудиторія, яка на мене підписується, я знаю, що вона моя, тому що здебільшого, в будь-якому випадку, навіть та аудиторія, яка прийде від іншого
ютубера, блогера, господаря, вона тебе все одно буде розглядати через призму критики, все буде не так, щось буде не так. Ну а тут аудиторія дійсно моя, яку я зацікавив, яка хоче рости і розвиватися зі мною, і от якраз всі оці піарські, чи я не знаю, як правильно назвати, рекламні методи я забросив і просто живемо своїм життям, знімаємо, показуємо. Ну і тут з'являється оце от відео, в принципі, якби він не звернувся конкретно, але звернувся до кожного із нас. Я в свою чергу не вважаю, що я зробив щось неправильно, підтримав його, зняв цей відеоматеріал і, в принципі, абсолютно ні про що не шкодую. З приводу того товариства, що забере він ці кошти собі, не забере ці кошти собі, якби я розповів вам наглядно історію безпосередньо, як людина реагує на якби те, коли до неї звертаються про допомогу. Не хочу називати ті канали, які суто бізнесово поступили, Бог їм суддя, я ніхто, щоб цих людей судити, таке у них позиція, таке життя, але от коли ситуація так складається, життєва якби ситуація так складається, слава Богу, що там йому особисто не треба проблема, не треба допомога, але тим не менше. От говорю про те, що коли людина поступає по-людськи і якби з'являється оце от прохання про допомогу, такого роду людям я завжди йшов і йду на зустріч з приводу того, що там забере він собі ці гроші, не забере. Я за свої 32 роки трішечки пожив, трішечки побачив різного люду і оця от внутрішня чуєчка майже ніколи мене не підводить. Я більш ніж впевнений, що всі ті кошти, які йому і ми, так називаємо блогери, колеги нас кидали, і звичайні люди, трударі, які нас кидали, вони всі підуть за призначенням, проблем в цьому не буде. Знову ж таки, тут ситуація про людяність. Якщо як це людина, якщо там нема ніяких оцих стін побудованих, парканів, тому що, ну от, те, що йде із ютуб-екранів, це одне, і дуже багато масок на людях, на ютуб-екрані вони одні, а от коли звертається про якусь допомогу, про якісь нюанси, на перший план виходить, ну, звичайна, якби, фінансова, составляюча, так можна так сказати. Судити цих людей ні в якому разі не можу, не буду, але свою точку зору я висловив. Я вважаю, що нічого якогось такого критичного, поганого не відбулося, не відбувається. І, ну, знову ж таки, люди пишуть з приводу того, що там Шелудько зазнався, не спілкується. Ну, і розумієте, навіть на своєму досвіді із аудиторією там 14 тисяч підписників, кожному якби коментарю ти чисто фізично не можеш уділити увагу. От коли людина пише безпосередньо з якоюсь проблемою, 99,9% я завжди відповідаю, допомагаю, чим можу. В принципі, в цій от ситуації, яка складається, напевно, чоловік 15 там хлопців, з якими я спілкуюся, я не знаю, я знаю, де лежить у них зерно, де лежать у них преміксі, скільки в них поросяться, яка кількість поросят у них наводиться, які в них є болячки, чим вони колять і чим годують тих свиноматок. Взагалі, коли створювався ютуб-канал, не було якби первоначальною задачею там монетизувати цей ютуб-канал, заробляти на ньому гроші. Все це приходить потім, ти дізнаєшся, ти спілкуєшся, ну і знову ж таки, там постійно пишуть, ви тільки гроші там на цьому ютуб-каналі заробляєте. Я в коментарях колись
відповідав такому глядачу. Я говорю, будь ласка, без ніяких питань, створюйте YouTube-канал, знімайте, можете залишати коментарі, я навіть вас пропіарю, в цьому проблеми ніякої немає. Знімайте, працюйте, заробляйте. Ну і ви на власній шкурі побачите, що воно таке, який отой от заробіток тут. Вся суть і весь цинус в іншому. Ну от взагалі свиноводство і буденні свиноводства, воно сіре і, я би так сказав, не дуже цікаве. А от YouTube-канал, він тебе повністю поглинає і переносить тебе у ту от спільноту, так називаємих однодумців. Ти спілкуєшся з хлопцями, з'являються нові контакти, з'являються там певні можливості. Це, ну, реально дуже-дуже круто, дуже-дуже класно. В принципі, якщо би отак собі тихенько займатися цим сірим буденним свиноводством, можливо, навіть оцей ентузіазм, він би потихеньку з часом і пригасав. А так, працюємо, ростемо, розвиваємося в якомусь і особистому плані, і потихеньку на господарстві. Зараз, звичайно, біда-бідусечка сталася. Ну, про війну я вже не говорю, це взагалі пекло, а от за цими всіми болячками, всіми ситуаціями, але ми вийдемо обов'язково з цієї ситуації, я так сподіваюся, з честю. Так що, ну, не знаю. Виговорився, мені в принципі буде набагато-набагато легше, тому що, ну от, як, я не знаю, на чому базується оця от агресія людей. Слава Богу, що в мене канал українськомовний і оцього от кацапського срача у мене на каналі мінімум, але от навіть наші українці просто іноді такий негатив і агресія від них лється. Дивися на цих людей і, якби, я навіть і в коментарях, от коли якась така негативятина лється, я пишу: шановний, добра тобі і, якби, взагалі душевної теплоти, тому що із такою кількістю говна в душі, ну, я не знаю, як ці люди живуть. Але тим не менше, знову ж таки, хотілося б почути вашу думку з приводу цього. Хто додивився відео до кінця, всім дякую за увагу. Чешем працювати, зараз повипускаємо овечок поїсти сінце. Наберу водички, тому що світло десь хвилинок через 20 має включитися. Повичищаємо кроликів, будемо рухатися далі по процесах. В принципі, також писали там, що зараз там безпосередньо не цікаво дивитися відео, знімаєш одне й те саме. Ну, товариство є, як є. Знову ж таки, тут нічого нового я вам не скажу. Були б у мене безпосередньо зараз свинки на господарстві, я впевнений, що інформації було б набагато більше, цікавої, корисної. Ми від себе робимо все можливе, щоб воно було так. Як воно є, судити вам. Також я створив групу у Фейсбуці, в якій безпосередньо ділимося корисною інформацією, статистичними якимись даними, інформацією з приводу утримання, годівлі, розмноження. Так що підписуйтесь на нашу групу, я посилання залишу на неї. Ну і, товариство, всім мирного неба хочеться побажати, праці, душевної теплоти. З вами був канал «Будні свиновода». До зустрічі. Дякую за увагу. Легше стало.